Серед 100 найвпливовіших людей країни лідерами стали два Януковича та найбагатший українець Ренат Ахметов, який розмістився між ними. Таку версію рейтингу пропонує журнал «Кореспондент». Миколі Азарову відвели 9-те місце, а замикає першу десятку єдина у ній нелояльна до президента людина – лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Також серед лідерів опозиції на 16-му місці опинився лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, який торік був на 7 сходинок вище. Тим часом Юлія Тимошенко за рік сповзла з 13-ї на 18-ту сходинку. А навпроти її прізвища у журналі стоїть підпис «Засуджена». Обігнав екс-прем'єрку і віце-прем'єр Олександр Вілкул, який останнім часом проводить активну піар-кампанію. У нього 17-те місце. Спікер Володимир Рибак отримує 20-ту позицію, а голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов – 24-ту.